Антраль – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. У самій Росії сьогодні обговорюють візит Путіна до Китаю. І про те, що Путін в Китаї обов'язково буде говорити про Україну, вже заявив якраз речник Кремля Пєсков. Він каже, що Україна буде обов'язково обговорюватися як тема на зустрічі між диктатором із Росії і диктатором китайським Сі Цзіньпінем, лідером Компартії Китаю. Каже, звичайно, Пєсков каже, що будуть обговорювати так званий мирний план Китаю щодо України, який загалом росіяни вітають і погоджуються з ним в загальних рисах. Щоправда, Пєсков додав, що все це лише початок розмови, попереду дуже напружена дискусія. Крім того, знаємо ситуацію, з українською стороною, яка виключає для себе можливість перемовин. От такий коментар з'явився, і розраховують на вплив Китаю у цьому питанні росіяни, що китайцям вдасться схилити Україну до перемовин, і то на умовах Росії. Власне, про те, що Китай, напевно, не буде брати участі у швейцарському саміті миру, вже йшлося в попередні дні. Зараз побачимо, які заяви пролунають стосовно України вже після безпосередньої зустрічі Путіна і Сі. Ми бачимо перші кадри зустрічі російського диктатора у Пекіні, і різноманітні церемоніальні заходи вже там перейшли до перемовин у вузькому колі, як написала російська пропаганда, Путін і Сі Цзіньпінь поміж собою. Отже, про те, чого очікувати від цього візиту Путіна, чим він зумовлений, чому Путін, власне кажучи, вирішив зараз відвідати Китай після того, як Сі здійснив свій турне Європою. Про це говоримо із Артуром Харитоновим, президентом громадської організації Ліберально-демократична ліга України, і фахівцем із питань політики країн Далекого Сходу і Китаю, зокрема. Артуре, вітаю вас, доброго ранку, слава Україні. Доброго ранку, героям слава. Отже, знову ж таки, про мотиви поїздки Путіна. Що ми можемо сказати на цей момент? Ми знаємо, що цьому візиту передувала і пропагандистська стаття у китайській державній пресі з боку, за підписом Путіна, скажімо так, де він розхвалював російсько-китайське співробітництво, акцентував на економічних успіхах і так далі. Якою є реальна картина, тло цього візиту і цієї зустрічі? Тло широке, і маємо завжди розуміти, що коли мова про Китай, нема там чогось ситуативного, це покрокові речі, які мають багато причин. Власне, те, що Путін відвідає в травні місяці Пекін, було відомо ще на початку 24-го року, якщо не раніше. В них ще будуть обміни цьогоріч і в жовтні, і можливо ж в вересні, коли Росія прийматиме саміт лідерства БРІКС. Але саме цей візит, він є критичним, тому що в критичному моменті знаходиться геополітика щодо російської війни в Україні. Багато хто очікує, що тиск на Китай, стримування КНР з боку, власне, економічних дій та демократії і військових, вони змусять КНР надати Росії вказівку щодо припинення війни в Україні. Але, звісно, що зарано про щось говорити. От, на моє переконання, саме в ці дні Путін утримуватиме розпорядження з боку Пекіна, і далі ми будемо бачити наслідки наступними тижнями аж до початку саміту миру, тому що саміт миру – це важлива точка відліку. Ми тоді зрозуміємо, на чому стоїть Китай, що вони пропонують, чи дійсно вони там з'являться. Поки що теж зарано говорити, чи буде там КНР, чи ні, бо багато прогнозів про те, що вони там будуть. Просто питання, на якому рівні, чи це буде знов якась фікція, бутафорія, та чи вони дійсно будуть готові йти в якийсь трек. Але з того, що ми чуємо, очевидно, КНР виступає за так звану українську мирну конференцію. Це їхній власний формат, яку підтримують, мовляв, Україна і Росія. Ще раз, важко говорити, що це таке. Подивимось, розмов дуже багато, і все це пов'язано. Тобто всі переговори там Сполучених Штатів, Європи, Японії з КНР, та й саміт G7, який буде напередодні саміту миру, саміт миру. Все це один трек, і нині просто саме цей процес прийняття верховного лідера та автократії Сі Цзіньпіна і його васала Росії.